Сьогодні в районі пляжу «Золотий берег» у Чернігові потонув 15-річний хлопець. Це друга смерть дитини тут за останні 3 дні. Деталі в сюжеті Ольги Конопатської-Плєхової. Третя дня – край Чернігівського міського пляжу «Золотий берег». Тут, біля лазні, близько 2 годин тому потонув 15-річний хлопець. Валентина Меркулова відпочивала поряд, розповідає, що бачила. Ну, кілька разів. Одна голова піднялася, ну, я прямо от так, рядом з ними сиділа. От водоворота, я отут. Раз, нет, он, ну, вони ж всі балуються, друг друга топять. Откуда ж, чи топять вони, чи що вони. Вот. А потім вже останній раз він нырнул, и больше нету. Я только слышу, один говорит, держи его за ноги. А тут рядом мужчина, я говорю, утопился, что-то. Говорю, их 4 человека было. Тут 3 сразу схватились мужчины с семьями, нырнули здесь, чуть дальше уже его течение отнесло, и сразу его вытянули. Хлопець із села Лави Сосницького району навчався у Чернігівському професійному училищі. На Десну прийшов разом із одногрупниками. Вони дають свідчення слідчим. Говорити на камеру відмовились, не на камеру. Один із них розповів. Всі разом грали в квача, товариш заплив метрів на 5-6 від берега, де вже не відчувалось дно, там почав тонути. Хлопці намагались його витягти, він почав притоплювати і їх. Поки товариша шукали чоловіки, які відпочивали поряд, хлопці побігли до катера рятувальників, який чергує на пляжі. Балувались там на повороті, де глибина, яма, за межами пляжу. Да. Компанія його прибіжав, ну і ми побіжали, ну витащили. Ну, откачать не смогли. Массаж сердца, искусственное дыхание. Потом скорая, реанимация приехала, тоже не смогли. Неподалік знаходився лікар-хірург, який після того, як хлопчину дістали з води, почав давати активно медичну допомогу. Робив непрямий масаж серця, прийшли рятувальники, теж робили штучне дихання. Потім приїхала швидка допомога, чергувалися, робили непрямий масаж серця, робили ін'єкцію прямо в серці. Микола Гоголь, начальник комунального підприємства паркування та ринок, яке обслуговує пляж, каже, замовили ще 10 попереджувальних табличок, які розставлять за межами пляжу. На сьогоднішній день у нас є 4 водолази, 4 спасателя. 2 з них – це на лодці, 2 на берегу, які ходять і предупреждають людей. Є табличка тут, де написано, що тут ну, купаться заборонено. Это за межевым пляжем примерно где-то 150 метров. Дно там не обследовано. Есть только 300-метровая длина пляжа, в которой обследовано дно. Вот. Есть заключение водолазов о том, что там разрешено купание. Есть паспорт пляжа. Он даже за нашей спиной сидит рятувальник, который сообщает всем, что здесь купание заборонено. Первый буй он даже за территорией. К сожалению, это человеческий фактор. Товариш загиблого каже, в цьому місці вони купались завжди, бо тут менше людей і є затінок. Дно хорошее, но я ж далеко не йду. Крутит водоворот. Очень сильное течение с ног сносит. В том же году вообще было плохо. Камни были на дне, ямы были. А в этом году они все сравняли. Но я думаю, надо с умом плавать. Рятувальник Едуард Портнов каже, щодня доводиться допомагати вибиратись з води людям і на пляжі, і за його межами. Плохо родителі смотрять, молодіж балується, випивши балуються, припливають на ту сторону. То, що туди перепливають, ми наблюдаємо з біноклем, як вони пливуть, є сили доплисти. Ні, якщо немає сил, ми підпливаємо. Ну, це в основному випивши. Ольга Конопатська-Плєхова, Олександр Сідько. Новини на ЮА Чернігів.